Продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цареградська і це програма «Саба». Сьогодні ми продовжуємо підбивати підсумки 2017 року, робити прогнози на 2018 і починаємо сьогодні з міжнародної теми. Я готова вже представити гостя в нашій студії. Це експерт-міжнародник Григорій Перепелиця. Доброго ранку, пане Григорію. Хочу почати з вами обговорювати. В нас є матеріали певного опитування, яке провела Рада зовнішньої політики «Українська призма». Опитували з 20 листопада по 13 грудня цього року 106 експертів-міжнародників. І от, як ми бачимо, там одне з запитань, які держави найбільш дружні до України. Як бачите, показало опитування, найбільш дружньою вважають Литву, після неї Канада, США, Велика Британія та Японія. Пане Григорію, ну от, будь ласка, от прокоментуйте, на вашу думку, чому експерти вважають, що саме Литва є таким найбільш дружнім нашим сусідом? Ну, я думаю, що ці експертні опитування показують дійсно реальне відношення і реальну ситуацію наших відносин з цими країнами. Литва на першому місці, тому що вона дуже добре розуміє, в якій ситуації знаходиться Україна, як сама пострадянська країна. А потім Литва проводить найбільш послідовну політику, яка відповідає європейським цінностям, так і яка не торгує цими цінностями. Литва добре розуміє, що безпека України – це є і безпека самої Литви. Оскільки гібридна війна, яку розв'язала Росія, вона веде ж її не тільки проти України, а проти всього західного світу. І саме країни Балтії зіткаються з самою більшою воєнною загрозою. Вони це розуміють як ніхто. І тому, якщо впаде Україна, то наступною буде Литва і ці маленькі Балтійські країни. І навчання Захід-2017 наочно, власне, це показали. Навчання російських і білоруських збройних сил. Плюс президент Литви Грибаускайте, вона також проводить дуже виважену і принципову послідовну політику щодо протистояння російським воєнним загрозам. Тому, виходячи з цього, експерти цілком правомірно поставили її на перше місце. На другому місці, звісно, знаходиться Канада. Тому, можливо, вона не проводить такої, знаєте, піар-політики, але робить надзвичайно багато для України. Особливо, що стосується допомоги України, вона також є найбільш послідовною відносно покарання Росії як агресора. І, власне, ми це бачимо. Канада надає величезну нам технічну допомогу у проведенні реформ, так, і найбільш послідовно відстоює інтереси України. Тому природно, що вона на другому місці. Шкода, що Польща, як ми бачили з цього графіка, випала. І це пов'язано з останніми проблемами, які уряд Польщі намагається спекулювати на негативних аспектах нашої українсько-польської історії. Ви маєте на увазі історичні пам'ятки, так? Так, історичні спадщину, пам'ятки, яку зараз цю політику називають такою історичною дипломатією, самі польські очільники. Це дуже прикро, тому що Польща завжди була найбільш відданим союзником України, промоутером і адвокатом українських, європейських, євроатлантичних прагнень інтеграційних. І сьогодні, на жаль, в силу зміни внутрішньої політики ситуація в Польщі змінюється, відповідно змінюється зовнішня політика. Хоча на рівні президента і президентської команди існує розуміння продовження стратегічного партнерства з Україною, оскільки країни також мають спільні стратегічні інтереси в сфері геополітики і безпеки. От я вас хотіла запитати стосовно, якраз, якщо ми вже торкнулися теми Польщі, зовсім нещодавно Дуда завітав з візитом у Харків, де зустрівся з паном Петром Порошенко. І з цієї зустрічі, коментуючи цю зустріч, Петро Порошенко
Порошенко, звісно, сказав, що вони намагатимуться владнати цей конфлікт і розвиватимуть наші стосунки у політичній площині, а там не опираючись на оці історичні конфлікти. На вашу думку, у 2018-му їм вдасться подолати ось цей певну таку конфліктну ситуацію? Взагалі, чого чекати від стосунків з Польщею? Думаю, що подолати не вдасться. І тут, в даному випадку, наші українсько-польські відносини і зовнішня політика Польщі опинилась заручницею внутрішніх процесів, які відбуваються в Польщі. Що саме Правляча партія «Право і справедливість» хоче мати монопольну владу в країні. І, відповідно, це веде до використання цією владою певних авторитарних механізмів управління державою. Відповідно, в такому випадку завжди правляча партія намагається спекулювати на яких почуттях, перш за все, патріотичних почуттях. Особливо це дієво в плані комплексу, знаєте, жертви чи комплексу образи. От вони і витягують в пропагандистських цілях це відчуття образи для того, щоб здобути якомога більше прихильників серед поляків такої політики. Це зрозуміло, ми можемо там займатися аналізом ситуації в Польщі, але враховуючи те, що ми маємо наразі конкретно стосовно цього конфлікту, в нас є якісь докази, якась доказова база, наприклад, що все ж таки це є певним перебільшенням з боку поляків, чи ми оперуємо такими досить ефемерними термінами і явищами? Розумієте, коли це є механізмом внутрішньої політики і внутрішніх маніпуляцій, то як би Україна себе не вела, в цьому контексті все рівно це буде експлуатуватися. Звісно, президент Дуда відповідає за зовнішню політику. І, як я вже сказав, на рівні президентської команди є розуміння небезпеки. І тому наші президенти фактично намагаються як з боку Петра Порошенка, так і з боку Дуди якимось чином знівелювати або вирішити ці історичні проблеми. І ви знаєте, що недавно під час зустрічі в Польщі було досягнуто рішення про те, що ми дозволяємо проводити ексгумацію поляків, які, власне, загинули на території Волині. Так, для того, щоб якимсь чином все-таки нейтралізувати загострення або маніпулювання на цих історичних проблемах. Тим більше, що ми бачимо, що це переважно йде з польського боку. Україна тут займає таку пасивну позицію, намагаючись десь промовчати, десь піти на поступки, так, щоб досягнути якогось розуміння компромісу, щоб ця історична дипломатія Польщі не шкодила нашим стосункам і, головне, спільним інтересам, тому що фактично всім зрозуміло, що для Польщі існує також загрози з боку Росії. І Польща Росія веде цю війну, як я вже сказав, не тільки проти України, а проти Заходу. І Польща і країни Балтії опинились на цьому передньому фронті. Вони являють собою східний фланг НАТО. І, відповідно, не випадково вони також усвідомлюють рівень воєнної загрози для Польщі. І в цьому сенсі є чітке розуміння того, щоб допомагати Україні, і щоб вона могла вистояти в цій війні. Тому що якщо Україна не вистоїть, то тоді знову таки епіцентр протистояння з боку Росії перенесеться на Польщу. Я хотіла б ще вас запитати, от стосовно, я останнім часом, коли читаю там статті аналітичні стосовно цієї ситуації, що склалася з відносинами Польщі, цікаво, що я все частіше зустрічаю таку думку, що нібито Польща претендує на роль отого, так би мовити, славнозвісного старшого брата. Наскільки це об'єктивно і чи можна стверджувати, що дійсно там у Польщі є якісь такі певні зазіхання? Ну, знову-таки, це пов'язано з намаганням вбудовувати в теперішньої правлячої партії певний, ну, може, такий м'який, але авторитарний режим. І в цій ситуації, так би мовити, підміна свободи, демократичних свобод, вона компенсується
експлуатацією величі Польщі, повернення до Речі Посполітої, повернення до лідерства. І у зв'язку з цим у самої Польщі є великі проблеми з Євросоюзом. Ви знаєте, що Євросоюз зараз приймає рішення про запровадження санкцій проти самої Польщі. Це, звісно, підриває європейську солідарність в цьому сенсі, але от таким чином Польща хоче, як ви правильно сказали, бути лідером, самостійним лідером у Східній Європі. Так, тому от піднімаються такі проекти, як Міжмор'я і таке інше. Хоча в цьому проекті Україна там виключена з цього проекту Міжмор'я, але це також претензія на лідерство, на домінування в цьому регіоні Східної Європи. Я вас зрозуміла. Зараз я пропоную повернутися дещо до власне матеріалів, до результатів опитування, яке провела Рада зовнішньої політики «Українська призма», і подивитися, власне, якою вважають міжнародні експерти найбільш ворожою країною до нашої держави. Це, звісно, на першому місці Росія, далі Угорщина, Білорусь, Сербія, ну і, власне, Польща, яку ми тільки що обговорили. Стосовно Росії також все достатньо зрозуміло, і ми там цю тему піднімемо дещо згодом. Я би хотіла запитати от стосовно Сербії. Почати з Сербії. Чому вона опинилася у цьому рейтингу? Ну, розумієте, питання в тому, що Сербія є такою, вірніше, Сербія є імперською нацією. Вони також експлуатують панславізм, як і Росія намагається експлуатувати панславізм, щоб домінувати на, власне, всьому євразійському просторі. Тому за ментальністю, за духом, цим імперським, антизахідним духом, серби дуже близькі до росіян. Тому вони, переважною більшістю, вони солідарні з російською війною, і в цій війні вони підтримують саме Росію. Ну, тим не менш, окрім повідомлень, те, що нібито є сербські найманці на сході України, я насправді не чула якихось таких серйозних заяв стосовно якоїсь політики, там, хорошої чи поганої стосовно України. Чого чекати у 2018 році? Якось активізується Сербія по відношенню до нас? Ну, виходячи з таких настроїв самих сербів, не варто розраховувати на покращення наших відносин з Сербією. І ви бачите, який конфлікт був нещодавно, так, коли Міністерство закордонних справ відкликало нашого посла з Сербії, пана Олександрова, для проведення консультацій. Фактично, у нас з сербами виникла досить серйозна зовнішньополітична криза в силу того, що велика кількість найманців Сербії воюють саме проти України на Східному фронті, на території Донбасу. Ну, якщо ви подивитесь знову-таки, як Сербія голосує в ООН, чи як вона себе там в ОБСЄ веде, то вона однозначно на боці Росії виступає. Стосовно Угорщини також, вона посідає друге місце, насправді, досить таки активну загрозу вона становить на думку експертів-міжнародників. З чим це пов'язано? Це, звісно, напевно, останній скандал з мовним законом, так, в Україні? Питання не в мовному законі, питання в тому, що Орбан також експлуатує радикальний націоналізм, повернення величі Угорщини, яку вона мала за часи там Австро-Угорської імперії, ті території, які вона втратила, але де залишились угорці на цих територіях. Це не тільки наше Закарпаття, але й Словаччина, і Румунія. Там теж є такі ж самі проблеми, як і у нас, і відповідно вони обрали таку політику мовної експансії чи етнічної експансії для того, щоб інтегрувати угорців в лоно угорської державності. І таким чином
відтворити той вплив, який мала Угорщина, ну, як я вже сказав, в часи Австро-Угорської імперії. Тому Орбан експлуатує такий радикальний угорський націоналізм, який також підтримують угорці, переважна більшість. І це забезпечує йому спокій у владі і перспективу бути при владі і надалі. А чим зумовлено така от політика, я не знаю, навіть масова така, якщо говорити про наших сусідів, це і Угорщина, і Білорусь, і Польща, вони усі навіть з ваших слів, вони більше таких радикальних поглядів і відповідно це впливає на їхню зовнішню політику. Чим це зумовлено? Чому так себе поводять наші сусіди? Питання в тому, що лібералізм як такий в Європі, на якому базувалися власне всі політичні режими, в Європі об'єднана Європа, політично об'єднана, він сьогодні, на жаль, дискредитований і зазнає фіаско. Тому на зміну лібералізму приходить євроскептицизм, який чітко пов'язаний з націоналізмом, або, я би сказав, регіоналізмом, таким радикалізмом в політиці, який апелює до національних інтересів, національних цінностей, відтворення і зміцнення національних суверенітетів. Тому що вони тепер вважають, коли Європейський Союз надав їм величезну допомогу, можна сказати, підняв економіку, вони зміцніли, але це потребувало від них передачі частини національних суверенітетів Брюсселю над національним органом Європейського Союзу. І відповідно в ті сили, які прийшли до влади, вони починають експлуатувати цю ситуацію, що тепер керує Брюссель, не тільки зовнішньою їх політикою, а й внутрішньою, і це приводить до того, що вони починають втрачати відчуття своєї національної ідентичності, так і відчуття сили країни. Це приводить до експлуатації такого радикальних націоналістичних настроїв, які спрямовані не тільки проти своїх сусідів, а й проти самого Європейського Союзу, що призводить, звісно, до втрати Європейським Союзом солідарності. І це великий виклик для єдності Європейського Союзу. Я вважаю, що це більший виклик існування Європейського Союзу, ніж Брексіт, вихід Британії з Європейського Союзу. На вашу думку, Євросоюз вдаватиметься до якихось кроків, якось дати раду такій тактиці, такому, я не знаю, таким настроєм? Тому що, по-перше, у мене навіть запитання, чому, власне, як ви сказали, лібералізм потерпів фіаско? Чому це сталося? Тому що почали не влаштовувати умови в Європейському Союзі. От чому ці держави раптом вирішили, що от вони змінять свою політику? Розумієте, багато тепер національних урядів звинувачує європейську політику в тому плані, що вона послабила національний суверенітет. В результаті національні уряди втрачають контроль над своєю внутрішньою ситуацією, що чітко Греція продемонструвала в результаті такої багаторічної, системної, і я би сказав, не тільки економічної, а й державної кризи. І тепер дивіться, Каталонія – це також дуже зручний приклад для євроскептиків, що політика Європейського Союзу була спрямована перш за все на регіони цих країн. Європейський Союз проводив чітку регіональну політику, так намагаючись дати більшу самостійність регіонам в країнах-членах Європейського Союзу. Так, те, що ми називаємо сьогодні децентралізація. І робив проекти, фінансові вливання, робив перш за все на регіональний рівень, а не загальнонаціональний. Тому регіони почали підніматися, а державний суверенітет країн-членів
Європейського Союзу почав розмиватися. І власне, це згенерувало, от як в Каталонії, одна із причин. В Каталонії таку ситуацію намагання вийти зі складу Іспанії. Тому, як антидот, національні уряди почали вдаватися до радикалізму і такого, можна сказати, радикального націоналізму. Плюс Росія, ведучи гібридну війну проти Заходу, а це перш за все війна проти НАТО і проти Європейського Союзу, вони дуже добре цим користаються. І в своїй інформаційній гібридній війні вони якраз підживлюють ці протиріччя між національними урядами і Брюсселем, намагаючись підтримувати Орбана, Земана, як це в Чехії, так? Ну, до Польщі їм важко підібратися, але вони таким чином намагаються підживлювати радикальні рухи, які от проводять таку, можна сказати, ворожу політику на тлі історичної пам'яті до своїх сусідів. І це не тільки до України. Тепер Польща пред'явила вимогу до Німеччини, надати їм контрибуції за той збиток, за ті жертви, які Польща понесла від Третього Рейху в період Другої світової війни. Пане Григорію, тепер пропоную поговорити про лідера рейтингу найбільш ворожої країни. Це про Російську Федерацію. Ну, тут напевно, про ризики і загрози говорити не доведеться. Тим не менше, найбільш актуальні події – це, безумовно, вибори, які от скоро будуть у Росії. І останні повідомлення – це те, що Ксенія Собчак тепер офіційно зареєстрована як кандидат. Центрвиборчком її зареєстрував, і тепер вона там може створювати рахунки і, відповідно, провадити свою діяльність передвиборчу. І, зокрема, заборонив Олексію Навальному брати участь у виборах, тобто відмовив у реєстрації, посилаючись на те, що в нього є непогашена судимість. Ну, прокоментуйте, власне, це. Ну, що буде робити далі Навальний, на вашу думку? Ну, по-перше, я би не ставив Росію в рівень з іншими країнами щодо ворожості. Так, тому що Росія не просто ворожа країна, Росія – агресор, яка веде війну проти нас. І ми по факту знаходимося з нею в стані війни. Тому якщо порівняти з Сербією, з тими країнами, які там були приведені, то це ні в яке порівняння не йде. Вони хоч і проводять недружню політику до України, але вони поки не розв'язали війну проти України. Я впевнений, що вони і не розв'яжуть, навіть якщо Угорщина виступає з такою, можна сказати, з такими ворожими заявами відносно України, але ми чітко розуміємо, що війну проти України вона вряд чи розв'яже. То Росія веде відверту, відкриту війну проти України. Росія фактично є ворогом України. Що стосується виборів, то Путіну, власне, за ці 17 років його правління при владі вдалося повернути Росію до імперського типу, і Росія зараз відновлює себе як імперія. А природній стан існування імперії – це експансія, це захоплення простору, так, включно з воєнною експансією, це війни. Що Росія постійно демонструє, починаючи з 2008 року, коли вона скоїла агресію проти Грузії. Як тільки вона покінчила з внутрішніми конфліктами, наприклад, Чечні, вона перейшла до відвертої воєнної агресії проти своїх сусідів, і це її природний стан, вона і далі буде продовжувати таку війну. Що стосується політичного ладу, то Путін побудував самодержав'я, політичний режим, який є природнім, власне, для імперського типу держави. Тому в умовах самодержав'я не може бути вільних виборів, не можуть бути кандидатів. Бо є цар. І фактично вибори – це
підтвердження його легітимності як царя, а не як президента демократичної країни. Тому тут все зрозуміло, і всі кандидати – це бутафорія, які грають ті ролі, які відведені Кремлем для підтвердження легітимності царя. Тому Навальний грає свою гру, Собчак грає свою гру, а царем буде Володимир Путін. Чому підтвердження легітимності для його царствування так важливо? Тому що династії раніше, династичні правління країнами, вони базувались на принципу крові. У Путіна не існує такої можливості передавати владу по крові. Хоча, як говорять російські експерти, Собчак – це така проба моделі для того, що якщо він побачить, що Собчак, яка репрезентує себе як проєвропейський політик, тоді можна поставити на наступних виборах доньку Путіна. І тоді замість легітимізації через вибори можливо відтворювати цей тип самодержав'я вже по крові як монархія. Так, тому що з припиненням влади Путіна цей політичний режим, який ми називаємо самодержав'я, типовий, до речі, для Російської імперії, він припинить своє існування. І тоді треба брати якогось нового Бориса Годунова, який знову поставить існування Російської імперії під велике питання. Ну, насправді дуже важко повірити те, що у 21 сторіччі можлива ще взагалі в принципі модель повернення до монархії. Тим не менше, от ви зазначили про демократичні вибори, і саме в демократичності цих виборів Російській Федерації вже сумнівається Європейський Союз, тому що от він відповідним чином відреагував на заборону Навальному бути кандидатом і засудив таке рішення, безумовно, вже про це повідомили в заяві Європейської служби зовнішніх зв'язків. Ну, на вашу думку, тим не менш, ми всі прекрасно розуміємо, що там є ці всі підставні кандидати, насправді кандидат один. Тим не менш, опозиція якимось чином намагається протистояти. І ми бачимо, що суспільство також час від часу поступово вже починає задавати якісь запитання і невдоволене тим, що відбувається. Які кроки можуть бути в Навального? Про що можна говорити? От, я не знаю, він же якось реагуватиме, він не просто там, понуривши голову, розвернеться і піде. Ну, не вийшло, значить не вийшло. Ну, розумієте, по-перше, в Росії не існує політичної опозиції. У неї навіть нема підґрунтя для такого існування. Тому що ліберальні цінності або демократичні цінності в Росії поділяють не більше 10-15%. Всі інші вже давно емігрували з Росії або сидять по тюрмах. Або, як Політковська і інші, спочивають на тому світі. Так, більше 80% підтримує самодержавний тип Російської імперії, населення. І тому, навіть якщо би Путін дійсно зорганізував там демократичні вибори, не переслідував Навального там, і так далі, дав можливість висуватися іншим кандидатам, все рівно всі би голосували за, не всі, але 60 так точно відсотків, як мінімум, голосували би за Путіна. Свідомість: росіяни потребують імперського типу держави і самодержавної політичної системи. Вони потребують цього. Тому що фактично самі по собі росіяни є не тільки там імперським народом, а вони є арабським народом. І про це писали багато вчених, філософів, політиків. В чому полягає їх рабство? Що вони відповідальність за свою долю передають царю. А православна церква, як інститут імперської держави, вона освячує цю передачу влади і власне, богопомазаний тип царя для того, щоб він правив своїм народом.
росіяни не хочуть нести відповідальності за самих себе, на відміну від українців. Так, тому вони передають відповідальність за свою долю, за державу царю. Вони їй довіряють. Цар непогрішимий. По своїй природі російське суспільство не є демократичним. І намагання втілити демократичний механізм управління державою, і це показало реформи російські перед Першою світовою війною. Так? Намагання демократизувати, воно приводить до розвалу Росії. І росіяни це чітко усвідомили. Тому вони будуть голосувати за царя. Не за Навального, не за Собчак, не за демократичні цінності, а за царя. Тому, поки Путін живий, поки буде проводити таку імперську політику, він буде популярним і буде легітимним. Тому і продовження війни – це підтвердження того, що росіяни мають сильного царя. Тому що в азійській ментальності росіян країна сильна, коли її всі бояться. Для того, щоб Росію всі боялись, Росія має розповсюджувати хаос, війну, і тоді її будуть всі боятися. А якщо всі бояться, це і говорить про велич Росії, що для росіян є найбільшою цінністю. Тому питання не в Путіні, питання в ментальності російського суспільства, яке розглядає демократію як хаос, як бунт, так, як розпад Росії. І росіяни по своїй природі, вони ніколи не підтримують демократію. То це пояснює те, чому демократичні реформи Єльцина провалилися. З тим суспільством, хто би не був президентом, демократичні реформи проваляться. І то, Європейський Союз хоче вірити в цю бутафорію. Тому що вони вважають, що Росія має бути демократичною. Якщо вона буде демократичною, тоді не буде вона складати загрозу для Заходу, тому вони хочуть інтегрувати її в Європу, яким чином політично надати їй преференції, будувати так звану Велику Європу. Але це повна ілюзія. Демократії в Росії як не було, немає і її не буде. І поки європейці будуть жити в такій ілюзії, вони будуть завжди програвати Росію. Ну, тобто, з цього можна зробити висновок, що неважливо, хто там є. Ну, зараз є Путін, там 18 років, потім ще хтось буде інший. І виходячи з того, яка в них ментальність, то нічого не зміниться. Просто буде інший, якийсь інакший лідер, який проводитиме таку саму політику. Виходить так, і вже тоді ні на що хороше чекати не доводиться. А якщо ми подивимось на російську історію, то так воно і було. І зараз такі незалежні російські експерти і прогнозують, що замість Путіна може прийти ще більш жорстка і деспотична фігура. І вона буде підтримати, тому що росіяни потребують такого деспотизму. Я вас зрозуміла. Ну, я розумію, що моє наступне запитання, воно дещо наївне, тим не менше. Ми зараз отримали згоду від США на отримання летальної зброї. Канада нас виключила з списку тих, кому не можна продавати зброю. І наша взагалі політика, там в ООН постійні засідання, міжнародна спільнота, яка нас підтримує. Ми можемо чекати на те, що у 2018 році щось зміниться стосовно агресора, стосовно цієї ситуації на сході країни, на окупованих територіях? Змінитись ситуація може бути тільки в одному випадку. Коли агресор буде нести втрати. Реальні втрати, економічні втрати, фізичні втрати. Я вже не кажу про іміджеві втрати. Росія, розв'язавши гібридну війну, вона, звісно, не несе таких тяжких іміджевих втрат. Вона є членом двадцятки, з Путіним всі вітаються, провідні лідери світу і так далі. Такий формат гібридної війни дозволив Росії позиціонувати себе як посередник, миротворець, але не як агресор. І навіть українська влада сьогодні не зафіксувала Росію як агресора, ми знаємо. Тому Путін і в цьому плані почуває себе достатньо непогано. Але оскільки він не несе, а що він несе на фронті? Скільки загиблих російських військових
скажімо, за цей 2017 рік. Скільки загиблих українців, ми знаємо. А скільки загибло російських військових, у нас навіть в полоні фактично немає російських військових, розумієте? Це значить, що вони не несуть практично ніяких втрат. А ми несемо втрати, і втрати досить великі на цьому фронті. Тому така ситуація вигідна Путіна. І він буде продовжувати цю війну і надалі. Так, тому що він вважає і діє згідно з законом війни, він вважає цю війну продуктивною, незважаючи на санкції. А ми вважаємо, що у нас мир гібридний. Мир, при якому ми несемо значні втрати, і економічні, і втрати наших бійців, які втрачають життя на цьому фронті. Так? То ми вважаємо, що це такий у нас гібридний мир. В умовах цього гібридного миру навіщо нам зброя? Якщо ми говоримо, ми не воюємо, у нас мир з Росією, то навіщо нам зброя? Питання. Тим більше ми закріпили цей конфлікт з Росією як внутрішньоукраїнський конфлікт. Тому що ми ж уявляємо, і нам офіційна влада говорить, що ми ведемо війну з терористами на Донбасі. А Донбас – це Україна, значить, це внутрішній конфлікт. Росія тут не при чому. Росія в цьому конфлікті зафіксована і визнана нами як посередник. Мінський процес про це дуже чітко говорить. То якщо ми не використовуємо нашої власної зброї, то навіщо нам американська зброя в такому випадку? Так, звісно, що отримання Україною летальної зброї американської буде стримуючим чинником для розв'язання Путіним широкомасштабної війни проти України. А те, що він може вдатися після цих виборів, також є реальним. І не випадково про це говорить Рада національної безпеки і оборони України. Що на відміну від політологів, які хочуть вірити в те, що далі після виборів Путін змінить політику на демократичну політику, там, ліберальну, дружню політику, все це міфи. Треба подивитися, що воєнний бюджет сильно не зменшується, що величезні гроші виділяються на розвиток озброєнь, на зміцнення армії. І це говорить, що Путін готується до подальшої війни і не тільки проти України. А в плані того, наскільки ми цим використати цю зброю американській війні, це велике питання. Тому що наш президент не дозволяє застосовувати нам нашу зброю проти ворога, говорячи про це внутрішній мір. І нам же вже надала Америка 20 комплексів контрбатарейної боротьби. Де вони? Переважна більшість їх на складах. На фронті, як вірити офіційній інформації, тільки два комплекси, а всі інші на складах. То цю зброю також, якщо вони дадуть джавеліни, протитанкові системи, то їх теж поставлять на склади. Я вас зрозуміла. Ну, тобто ми просто робимо висновок, що це такий, стримуючий механізм. Виключно. Я ще хочу, у нас не так багато часу лишається до кінця ефіру, хочу вас з вами поговорити стосовно, безумовно, резолюції ООН стосовно прав людини в окупованому Криму. Зокрема, як голосувала Білорусь, і також поговоримо про Білорусь, про її політику стосовно нашої держави. Але перш я хочу послухати пряму мову пана Чубарова, народного депутата. Що він сказав стосовно цієї резолюції в ООН? Прошу пряму мову. Білорусі, яка позиціонує себе як країну, що нібито забезпечує майданчик для діалогу та зустрічів задля припинення російської агресії. Отже, абсолютно впевнений, що маємо пропонувати іншу країну для забезпечення умови для переговорів задля забезпечення територіальної цілісності України.
Ну, от декілька хвилинок нас лишається для обговорення. Пан Чубаров говорить про те, що не підтримала Білорусія, власне, цю резолюцію в ООН, і що в подальшому продовжувати переговори в мінському форматі, саме на майданчику Мінська, неможливо. От що ви можете сказати з цього приводу? Пан Чубаров має абсолютну рацію. Тому що ми не тільки здали стратегічну ініціативу на воєнному фронті, а ми погодились на те, щоб цей переговорний процес відбувався в Білорусі. Таким чином, Росія має стратегічну перевагу і на дипломатичному фронті. Хто така Білорусь? Білорусь є воєнним союзником Росії. Вона в системі колективної оборони договору про колективну безпеку і оборону. І відповідно, якщо Росія розв'язала війну проти України, а Білорусь є воєнним союзником Росії, то вона приймає участь у цій війні Росії проти України. Це абсолютно логічно. Її союзницькі зобов'язання полягають у тому, щоб підтримати Росію у війні з Україною. Що вона й робить. Наскільки реально змінити майданчик все ж таки? Її територія вже стала полем стратегічного розгортання російських військ. Ми це побачили. І Білорусь складає сьогодні воєнну загрозу не тільки Україні, але Польщі і іншим країнам НАТО, які межують з Білорусі. Знову-таки, навчання Захід-2017 це наочно показали. Більше того, Білорусія є передовим плацдармом дії російських спецслужб проти України. По нашому громадянину Грибу, по інших, ми це чітко усвідомили. І зараз епіцентр провокації України перенісся з території Росії на територію Білорусі. Ми це ж те бачимо. Тому про що говорити? Якщо ми говоримо про те, що Білорусь є членом СНД, і ми не можемо розвивати дружні стосунки з союзником агресора, який воює разом з агресором проти нас. Розумієте? Тому Чубаров абсолютно правий. Треба міняти майданчик для того, щоб принаймні перенести цей переговорний процес на нейтральну територію. Яка вірогідність такої зміни? Що от це відбудеться? Ніякої вірогідності не буде, тому що Росія домінує в цьому процесі. Оскільки вона домінує на воєнному фронті, вона домінує і на дипломатичному фронті. Як цьому протидіяти? Проводити сильну проукраїнську зовнішню політику. Треба мати чітку зовнішньополітичну стратегію і стратегію ведення війни, а не тактику гібридного миру. Поки ми будемо мати тактику гібридного миру проти воєнної і зовнішньополітичної стратегії Росії, ми не досягнемо перемоги і тим більше поступок з боку Росії. Це марна надія, що ми там дипломатичними засобами відновимо контроль над нашою територією на Донбасі і в Криму. Для цього треба мати сильну зовнішню політику. І першим кроком сильної зовнішньої політики є введення візового режиму з Білорусією і Росією, так, і вихід з СНД. Адже не тільки Білорусі, а всі країни СНД проголосували проти України. Тільки 3 країни пострадянського простору, я не маю на увазі Балтійські країни, Азербайджан, Грузія і Молдова підтримали Україну. Всі інші країни СНД проголосували проти. Так вони навіть не проти України, вони проголосували проти прав кримчан. Тому що ця резолюція стосувалася ситуації прав людини в Криму і в Севастополі. Я вас зрозуміла. Я дуже дякую вам за розмову. Вже, на жаль, добіг кінця наш ефір. Експерт-міжнародник Григорій Перепелиця з нами говорив сьогодні на міжнародні теми. Зараз в ефірі телеканалу АТР інформаційний випуск «Заман», після чого ми повертаємося в студію і продовжимо говорити про цікаве та головне. Не перемикайтесь.